Моя проблема – я продаю самостійно, або я продаю краще за всіх. Коли продаєте ви, клієнт відчуває впевненість. Просто поговори нормально і все. Що робити, якщо власник сам продає краще за менеджерів і не знає, як передати ці навички? Привіт! З вами Катерина Чабанова, і сьогодні будемо говорити про ситуацію, яка знайома практично кожному власнику бізнесу. Чому я продаю краще за своїх менеджерів? І як взагалі це передавати? Знаєте, це класична історія. Ви як власник виходите до клієнта, ведете переговори, розповідаєте про продукт і угода закрита. Але щойно цю ж саму розмову веде менеджер, клієнт ще подумає, передзвоніть пізніше або взагалі зникає. І в цей момент, сидячи, наприклад, на кухні, з кавою або в офісі, ви думаєте, чому ніхто не може зробити так, як я? Якщо вам знайома ця ситуація, залишайте коментар під цим відео. Саме так алгоритми Ютубу працюють найкраще. Мені буде цікаво почитати коментарі, хто зараз у такому ж положенні. І сьогодні ми з командою розкажемо вам, чому це відбувається, як правильно передати свої навички і як зняти з себе ці продажі, щоб відділ працював без вас. Поїхали! Чому власник продає краще за менеджерів? Давайте почнемо з головного питання. Чому так відбувається? Чому власник продає краще за менеджера? Причин тут декілька. Перша. Власник знає продукт і клієнтів до деталей. Ви не просто знаєте, як працює ваш продукт. Ви знаєте, які питання ставлять клієнти, які болі у них є, і як вирішити саме їхню ситуацію. Власник – це бренд. Коли продаєте ви, клієнт відчуває впевненість, бо говорю напряму з власником. Це зовсім інша вага розмови. Коли телефонує менеджер, подумаємо, а якщо не вийде, а хто це взагалі такий? Третє. Ви гнучко адаптуєтеся. Власник швидко розуміє, що потрібно цьому клієнту і одразу підлаштовується. А менеджер часто просто читає карту комунікацій і боїться відійти в сторону або говорить, мені потрібно щось затвердити. Це вже маркери невпевненості. Четверте. Ви горите своїм бізнесом. Ваша віра в продукт щира. Менеджеру потрібний час, щоб так само відчути ваш продукт, як і ви. Вивчити його, закохатися в нього. І поки немає системи, менеджери залишаються слабкою копією власника. Добре, наступне питання. Чому не виходить передати свої навички? Тому що продавати – це комплексна звичка, яка складається з багатьох мікроетапів. Як виглядає передача знань зазвичай? Власник сідає з менеджером, каже, от дивись, я роблю так. Просто поговори нормально і все. Але для менеджера це не працює, бо він не розуміє, що таке нормально поговори. Він боїться зіпсувати розмову, тому діє по заготовленому скрипту. Якщо ви йому його не дали, він робить це в своїй голові. У нього немає вашого досвіду, значить немає гнучкості. І найголовніше, у власника ці навички вже на рівні інтуїції, а менеджеру потрібно чітке пояснення і структура. Якщо вам знайома ця історія, ставте лайк цьому відео, щоб я розуміла, що вам цікаво розвивати саме цю тему. Як власнику систематизувати свої навички продажу. І тепер найважливіше – як передати свої навички так, щоб вони почали працювати у відділі продажів. Крок 1. Запишіть себе. Просто увімкніть диктофон або Zoom і запишіть, як ви продаєте клієнту. Це будуть ваші золоті скрипти, які ще ніхто не оформлював. Крок 2. Розбийте розмову на етапи. Наприклад, вступ, як ви вітаєтесь, як задаєте питання, як розкриваєте потребу, як показуєте рішення, як закриваєте угоду, як ви клоузите, як опрацьовуєте заперечення. І раптом ви побачите, що у вас є чіткий алгоритм, ви просто його не усвідомлювали. Хоча раніше здавалось, це просто імпровізація. Крок 3. Створіть простий скрипт із прикладами фраз. Не просто запитай клієнта, що йому треба, а скажи. Розкажіть, що для вас важливо при виборі нашого продукту. Чи є у вас досвід вибору подібного продукту?
або які питання вас наразі турбують. Я вам розкажу розлогіше. Крок 4. Розробіть відповіді на заперечення. Наприклад, клієнт каже «дорого». А що відповісти? Ваш варіант плюс варіант для менеджера. Менеджер має це завчити як віршик. Тоді ми розвантажуємо оперативну пам'ять нашого сейла. Крок 5. Навчання плюс практика. Дайте менеджеру цей скрипт, але перед тим проведіть тренування, щоб він вимовив це вголос. Бо на папері все просто, а в розмові вже ні. Нехай менеджер здасть вам тестовий дзвінок. Я зазвичай кажу, що тестовий дзвінок в перший робочий день або в перший тиждень – це найстрашніший дзвінок. І нехай він відбудеться з керівником відділу продажів або власником, а не з клієнтом. Як прокачати менеджерів і зробити так, щоб вони продавали як власник? Окей, тепер головне, як зробити так, щоб менеджери реально продавали, а не просто читали скрипт. Ось кілька важливих порад. Розбирайте їхні дзвінки. Прослуховування дзвінків – це не про покарати або вам постраждати як власнику. Це про те, щоб дати зворотній зв'язок. Що було добре? Де втратили клієнта? Які є точки зростання? Яке одне речення треба сказати інакше? Робіть щотижневі тренування. Не просто поговорили і розійшлися, а регулярні тренування на реальних кейсах. Прям проговорити, повторити. Це дуже важливо. Давайте зворотній зв'язок по результатах. Менеджер має розуміти, якщо сьогодні зробив 5 дзвінків і 2 закриття, це норма чи ні? Працюйте з мотивацією. Додайте бонуси за дотримання скриптів і карт комунікацій. Бонуси за конверсію. Покажіть свої продажі. Якщо ви все ще продаєте, запишіть ці розмови і дайте менеджерам, щоб вони могли побачити еталон. Отже, якщо підсумувати, так, власник продає краще за всіх, бо у нього є досвід, гнучкість і знання продукту. Він є власником свого продукту, свого бізнесу. Але це не вирок для вашої команди. Головне – це систематизувати свої навички, передати їх через чіткі інструменти і навчити менеджерів. Бо якщо цього не зробити, ви назавжди залишитесь головним продавцем у своїй компанії, а не головним власником. І не зможете вийти з операційки. Якщо вам близька ця проблема, пишіть у коментарях. Моя проблема – я продаю самостійно, або я продаю краще за всіх. Що робити? Ми з вами подискутуємо. Я підкажу вам наступні кроки. І якщо ви хочете, щоб ми з командою допомогли вам побудувати відділ продажів, систематизувати і відділити від вас ці знання, які працюють як годинник без вас. Залишайте заявку на розбір вашого відділу продажів, і моя команда зв'яжеться з вами. Посилання залишаю під цим відео. І, друзі, підписуйтесь на канал.